Запекла боротьба за кожний штат. У Сполучених Штатах Америки завершилися президентські вибори. Зараз активно триває підрахунок голосів. Демократ Джо Байден наразі випереджає чинного президента Дональда Трампа. Щогодини дані оновлюються. Останні виборчі дільниці закрили тільки сьогодні вранці за Києвом. Тому підрахунок триватиме впродовж дня і може затягнутися на довший термін через велику кількість голосів, надісланих поштою. Увага наразі зосереджена на штатах середнього заходу. Мільйони голосів ще не порахували у Пенсильванії, Вісконсіні та Мічигані. Незалежно від того, хто переможе на цих виборах президентських, в Україні є досить непогана позиція в обох партій, тобто і в республіканській, і в демократичній. Тобто навіть в разі перемоги Трампа, а це не ще невідомо, чи він точно стане президентом, то підтримка України не зменшиться значним чином. Все буде залежати набагато більше від українського керівництва, від того, як воно себе поведе. Загалом вибори пройшли спокійно, однак де-не-де відбувалися мирні акції протесту. Поблизу Білого дому в Вашингтоні мітингарі прийшли із плакатом проти чинного президента Дональда Трампа. Напередодні стало відомо, влада США передбачає можливі безлади після президентських виборів, через що Білий дім обнесуть додатковим парканом по цілому периметру. А місцеві крамниці вже почали готуватися до ймовірних погромів. Ми не можемо виключати такого протистояння в суспільстві, але в разі перемоги Джона Байдена, скоріш за все, що цього не відбудеться. В разі перемоги Дональда Трампа, якраз такі, як активісти Black Lives Matter і Антифа, вони можуть робити погроми, особливо в деяких організаціях, які захищають так зване чорне населення. Динамічно, концентровано та цікаво. Дивіться правду наживо у будні о 19:00 на телеканалі НТА. З нами не прогавити найважливішого.